Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали Його учні: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня, я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не може діяти. Поки я у світі, я є світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому. І сказав до нього: «Іди вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився, і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше, сліпим заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, але подібний до нього, він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: «Піди до Силоаму і умийся». Пішов я, умився і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» – каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж бо субота, коли Ісус зробив грязь, відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші мовили: «Чи може грішний чоловік такі чуда творити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він є пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого. І спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим народився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син і що сліпим родився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були, змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його взиватиме Христом. Тому батьки його сказали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та й кажуть йому: «Віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік є грішний». Озвався той: «Чи він грішний? Не знаю. Знаю одне: я був сліпий і тепер бачу». Вони йому сказали: «Що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі?» Той відповів: «Я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете почути? Чи не хочете і ви його учнями стати?» Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: «Ти є його учень, ми є учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він». У відповідь чоловік сказав їм: «То й воно й дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухує. От віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити нічого». Ті у відповідь йому сказали: «Ти весь у гріхах родився і нас навчаєш?» І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус:
і ти бачив його. І той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав йому: вірую, Господи, і поклонився йому. В сьогоднішньому Євангелії, знову, як і минулої неділі, Ісус об'являє і говорить про себе, як про того, хто розмовляє з людиною. Я є той, хто з тобою розмовляє. Я є той, хто промовив до тебе слово. Я є той, чий голос ти чуєш через моє слово, чий голос тебе супроводжує і тебе виховує. Чуємо сьогодні також у Євангелії цю справді цікаву розповідь, яка розпочинається від учнів Ісуса запитанням, цікавим запитанням, хто є причиною гріха, чи батьки, тобто ця стара віра, з якою виховується вибраний народ, чи батьки згрішили, і тому він є покараний Богом, не наче як пам'ятка того гріха для батьків, чи радше він згрішив, що сліпим народився. Цікаво в цьому абсурдність цього запитання. Як міг зрішити той, хто ще не народився? Подібно, як Нікодим себе запитував Ісуса, як може старий народитися на ново? Народитися, власне, в духовному значенні, Ісус каже. Чуємо також у сьогоднішньому Євангелії, як цей сліпонароджений, безіменний сліпонароджений, постійно, неначе переказуючи свою історію, свідчить про те, що Бог зробив у нього. Не захищає правди, тому що правда не потребує захисту, вона сама в собі є правдою. Але розповідаючи свою історію, показує те, що Бог зробив у ньому. І також, ще раз, неначе з увагою приглядаючись до неї, до своєї історії, слухаючи уважні запитання тих, котрі звинувачують, проходить свій шлях віри. Перше визнає Ісуса пророком, потім Божим чоловіком, а потім того, на котрого очікують, Месія, рівний Богові. Тому закінчується сьогоднішня перекопа, паде до ніг, кланяється Ісусові. Цей жест, який належав тільки до Богові. Тому що, розповідаючи свою історію, бачачи, як в цю історію, в його власну історію входить Бог, як діяв, як подія в його житті, як повернув йому спасіння, привернув йому гідність, він розпізнає, що не є сам, а є супроводжуваний Богом. І саме очікував цього моменту зустрічі із Богом, неначе виглядав його. Господи Ісусе, в дорозі нашого життя супроводжуй нас Твоїм голосом. Дозволь нам вслуховуватися в Твоє Слово. Відкрий також і наші очі, щоб ми могли бачити, як Ти дієш у нашому житті. Щоб ми могли бачити Твоє благовоління до нас, Твою великодушність. Наповни наше серце вдячністю і признанням до всього, що Ти в нашому житті зробив, що Ти нас відновив, вчинив нас дітьми Божими, що Ти в нас вчинив святиною Святого Духа і покликав нас до супричастя із Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.